Вже вдруге добровольцем на схід їде пан Віктор. Чоловік певний, і на війну треба йти у доброму гуморі та з позитивним настроєм. Саме найкраще це повернутися і відбути. Ну а іменно точку останню, де ми маємо знаходитися, не можу сказати, бо не знаю. Для 80% тих, хто нині відправляється в АТО, це вже не перша ротація. А от пан Роман – виняток. На Донбасі ще не був. Повернутися живими і здоровими. І захистити нашу неньку Україну. А що там робитимете? Забезпечувати безпеку дорожнього руху, забезпечувати громадський порядок і наводити порядок в Україні. Усі даївці 5 екіпажів, добровольці, кажуть, охочих охороняти громадський порядок на Донбасі набагато більше, аніж можуть відправити на схід. Бажаючи їхати всі, а старша група вибирав собі той особовий склад, з ким поїхав. То нікого не заставляє, люди самі запропонували свої кандидатури для проходження служби цей місяць в зоні антитерористичної операції. Люди досвідчені. Професіоналізму та спецзасобів, аби супроводжувати транспорт, патрулювати дороги та перевіряти автівки у Харківській, Луганській, Донецькій областях, хмельницьким ДПСівцям вистачить, запевняє керівництво. Особистий захист бойовим комплектом, бронежилетами, шоломами. Забезпечено в повному обсязі. А ще новенькими автівками. До речі, за увесь час жодної із машин хмельничани не втратили. Пан Михайло прийшов провести від'їжджаючих із певністю. Живими повернуться усі. Продовжаємо на святу справу захищати неньку Україну. Бажаємо їм швидкого повернення і щоб ця путінська нечисть швидше згинула на нашій рідній землі і взагалі.